зараз знаходимося на полігоні, де тестуємо та навчаємося літати на коптерах, які, на жаль, літають в один кінець, але вони приносять дуже багато радості. Це маленький коптер, який літає зі швидкістю 150 км за годину і несе з собою десь під кілограм дуже корисного грузу. Снаряди тестуються різного плану. Це і фугасні, це і термобари. Головне те, що дозволяє робити ця історія, це можливість нанести ураження ворогу тоді, коли це не може зробити артилерія. Головний плюс цієї історії в тому, що вона дуже компактна. Тобі потрібно лише дві людини, гарний настрій. І хороше розвідування так. Нас тут не так багато людей, але ми всі мотивовані і чекаємо вже, коли закінчиться наше навчання і зможемо приступити до бойових. Дякуємо, що підтримуєте, дякуємо, що вірите в ЗСУ і вірити в ТРО як частину ЗСУ. І сподіваюся, що скоро ми всі зустрінемося на параді перемозі, і це буде гарне свято, яке ми всі заслужили. Слава Україні!